організатор, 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 старт полетовності. Нове відродження Мобиджанкани сталося. Це дітки, діти тому. Нове відродження Мобиджанкани. Тобто, скажімо так, і діда, і за якісь новими рішеннями, ребят, тут з'явився цей футбол, майданчик, ребята розбили підконтори. Це дозволяє нам проводити змінення тут. Тут з'явилася тренувальна база серйозна. Для того, щоб покати тренувальні і показувати нас, як райдерів, українців, наші заводні роботи, не маємо вирішити їхати фізичні змагання, фізичні практичні, і саме творчі, і зачеті. Ми маємо писати Росію, але ми продовжуємо приймати Спільне проєкту вигляд використання вільного простору і містера формальними заборгованими вигляд виконавці. Поки змінює простору і кастера, і на смісті зразок майданчика. Хвилю на просто всіх 0,71, 37,071 і...